В Одеському національному медичному університеті завершився тиждень інноваційності. Протягом декількох днів науковці, викладачі та студенти мали змогу взяти участь у низці заходів, метою яких було залучення якомога більшої кількості людей до процесу формування ідей щодо питань новаторських підходів та інновацій у сфері охорони здоров'я. Нагадаємо, нещодавно ОНМЕДУ став першим та єдиним закладом вищої освіти в нашій країні, що долучився до європейського проєкту HEI for Future, однією з ініціатив Європейського інституту інновацій та технологій. Сам проєкт допомагає перетворювати технологічний потенціал на нові навички та створювати нові продукти та послуги, працюючи з різними галузями. Це дуже цікаво, тому що проходить вона в рамках нового проєкту, до якого наш університет приєднався нещодавно. Назва цього проєкту HEI for Future. Якщо ми перекладаємо на українську мову, то це буде звучати як заклади вищої освіти задля майбутнього. Цей проєкт, до якого ми долучилися, ми сьома країна, там зараз є сім країн, ми сьомі, і перші в Україні, перший заклад вищої освіти в Україні, який долучився до цього проєкту. Серед заходів – семінар на тему «Комерціалізація знань в галузі охорони здоров'я» за участю керівника Одеського регіонального центру трансферу знань і технологій. А також онлайн-лекція «Знайомства з Українським фондом стартапів. Можливості для розвитку проєктів в охороні здоров'я та фармації», де спікером виступив член Комітету стартапів Міністерства освіти і наук України. Було відкриття дверей до світу інновацій і світу стартапів. Для чого ми це робимо? Для чого ми долучаємо наших студентів, науковців, викладачів, молодих вчених до світу інновацій? Тому що ми хотіли би виховувати не тільки професіоналів свого діла в області медицини, в сфері освіти, але ж готувати людей, здатних інноваційно мислити, приймати нестандартні рішення і будувати нову країну після нашої перемоги. Крім того, у рамках тижня інноваційності відбувся круглий стіл за участю молодих науковців, викладачів та студентів, які мали змогу у неформальній обстановці формувати та обговорювати свої ідеї щодо новаторського підходу до галузі охорони здоров'я. Це певний захід, що надає нам інструменти, якими ми можемо користуватися у нашому майбутньому з метою комерціалізації знань. Бо, звичайно, це дуже важливо мати ідеї, розвивати ці ідеї. А як ці ідеї реалізувати на практиці, звичайно, нам, молодим вченим з медичних спеціальностей, це дуже важливо, це щось нове. Це те, що має відрізняти нас і наближати якомога швидше до загального добробуту України та підвищення нашого рівня. Працюємо над ідеями, планами і стратегічно свої кроки, як свої знання використати в науці, ну, і на практиці теж. Я більш схильна до того, що лікар – це не тільки лікувати і робота з пацієнтами, це самовдосконалення, це обізнаність, це ерудованість в науці, також більше знайомств, більше контактів і більше для себе бачити майбутнє і в медицині також. А чим більше ідей, тим більше шансів не тільки долучити до їхнього втілення однодумців, а й отримати матеріальну підтримку з боку Європи. Адже Одеський національний медичний університет ще у вересні довів, що недарма вважається одним з найкращих закладів вищої освіти і не тільки в Україні. Успішно презентував систему ЗНО під час зустрічі з європейськими партнерами у місті Віго, Іспанія. Перший етап проєкту закінчується вже 31 грудня.
Та науковці ОНМЕДу мають надію брати в ньому участь і надалі та потрапити до другого етапу. Він триватиме протягом наступного року.